Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, щоб, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Марко, 11 глава, з 1 по 11 вірш. Коли вони наблизились до Єрусалиму, до Ветфагії, Ветанії, біля Оливної гори, посилає двох своїх учнів, кажучи їм: «Ой, ідіть у село, що перед вами, і скоро війдете у нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто-небудь скаже, що то ви робите, відкажіть: Господь його потребує, тож негайно відійшле його назад сюди». Пішли ті й знайшли осля, прив'язане коло дверей, з надвору на роздоріжжі, і відв'язали. Деякі ж із тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите? Що ото осля відв'язуєте?» Ті їм відповіли: «Як сказав Ісус, тож відпущено їх». І приводять осля до Ісуса, кладуть на нього свою одежу, і сів він на нього. А многота стелила свою одіж на дорозі ж, інші віття нарізані на полі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто приходить в ім'я Господнє! Благословенне грядуче царство батька нашого Давида! Осанна в вишніх!» І війшовши в Єрусалим у храм і оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з 12 у Ветанію. Сьогоднішній понеділок, неділі блудного сина, ми розпочинаємо знову з входу Христа в Єрусалим. Ми знову пригадуємо собі, готуючись до Великого посту, про цю подію. І євангелист Марко, він ставить дуже цікаві, скажімо, акценти. Найперше, що Христос, як і в всіх інших євангеліях, шукає осля. Точніше, його учні шукають осля, щоб він в'їхав в ньому в Єрусалим. І таким чином ми бачимо в цій розповіді, немов би, дві паралельні лінії. З однієї сторони – очікування народу на людину, на політика військового, котрий змінить їхній стан, котрий перемінить те, що вони бачать, можливо, навіть вижене геть римлян, який мав би, на їхню думку, уподібнитися до царя Давида, того, хто об'єднав царство Ізраїля, того, хто повиганяв інші народи, хто завоював Єрусалим, частково до Єгу, котрого також зустрічаючи, перед ним стелили одяг. І натомість ми бачимо реальність, бачимо Христа, котрий зовсім не подібний до всіх вищеперелічених персонажів. Він не є насправді і не претендує бути жодним політичним, революційним, геополітичним лідером. Навпаки, він вибирає тварину, яка зовсім не подібна на військових тварин того часу. Ні на коней, ні на слонів, ні на когось іншого, хто справді вражав своєю могутністю. І Христос сідає, він в'їжджає в Єрусалим. Ось, звичайно, що його супроводжують його учні, і, власне, оці люди стелять перед ним цей одяг, ріжуть віття, щоб показати, що йде хтось дуже великий, той, на кого вони покладають величезні свої надії. І кричать до нього: «Осанна, благословен, хто приходить в ім'я Господнє». І знову ж таки говорять про грядуще царство батька нашого Давида. Для багатьох ці очікування, вони були дуже-дуже тоді актуальними. Вони, мов би, люди розуміли, що у світі відбувається щось в цій історії, щось, що міняє оцей рух історії. І вони бачили, власне, в Христі свої здійснення всіх цих своїх очікувань. Проте Христос ні в цей момент, ні в наступні не давав жодної надії, не показував, що він хоче бути справді геополітичним царем, хоче бути царем, котрий впливає на народ, якогось завойовує, когось знищує. Його мета є в'їхати, війти в життя людини, війти туди і його перемінити. Перемінити для того, щоб стати справжнім воєю володарем. І тому цей сьогоднішній уривок, ця розповідь про вхід, він показує, наскільки як часто буває так, що наше уявлення про Бога, який, як він має діяти, яким чином в нашому житті, радикально відрізняється від того, як Господь по-справжньому в ньому діє, як він тихо і непомітно входить і його перемінює своїм тихим словом, своїм тихим, спокійним перебуванням. Наскільки тихим, що часом ми навіть його не зауважуємо. Ми не бачимо, що справді він вже є тут поряд, він нас підтримує. Він є той, котрий дає нам сили. Але більшості всім хочеться чогось грандіозного, чогось епатажного, чогось, що заставляє здригнутися. Але, як бачимо, в цій розповіді сьогоднішній Христос так не приходить. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі нашої святої, тіла очисти, думки наші направ,
а розум очистий протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені, напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бути благословений на віки віків. Амінь.